Яскраві кабінети, сучасні спортивні зали та зручна їдальня. Все це буде в одному із найстаріших навчальних закладів Кривого Рогу – Центральному міському ліцеї. Після капітального ремонту заклад стане освітнім простором, в якому буде цікаво як наймолодшим, так і дорослим школярам. Ліцей модернізують для майже 500 учнів. Наразі на об'єкті працюють з півсотні робітників. У самому розпалі внутрішні роботи. Аби дітлахи навчалися в теплі та з комфортом, підрядники замінять двері та усі 120 вікон. Оновлять покрівлю, утеплять підлогу та стіни. На даху облаштують водостічну систему з підігрівом, щоб на ньому не замерзав сніг. Замінять усі внутрішні комунікації. Встановлять систему відеоспостереження та пожежну сигналізацію. А ще термомодернізують фасад. Представник підрядної організації запевнив, історичне обличчя будівлі максимально збережуть. Перший етаж у нас йде демонтаж пола, підготовка під бетонку, під теплі поли. Второй, третий этаж делаются полы и набираются стены гипсокартоном. Установлена передняя часть окон и ведутся работы по фасаду. В целом будет лицей хороший, один из лучших в городе.